Подарок надо? Конечно, надо. Так я спрашиваешь. Thank you. Наскільки тобі? На 3 минути. Боже. Синки. Окей. Отлично. Дело. Ну ти що гоніш, 3 минути продержить ногу, ну це піздець, ти хуя. Медикі нога затече. Грустний код, чого ти мені не пишеш, я взагалі до тебе додавила. Кенні, hello. Rolex, hello. Не вижу. Я тебе добавила. Ти підпишись на мене для начала.
О, блядь. Ти мені таки не подарив. Дари мені 500. Ти мені обіцяв. Ну просто я не зможу 3 минути видержати так. Розочки оці. Я вже півгода бачу ці розочки. Прийшов, да, спасибо. Это не то. Не тот. Gates, thank you. Case. Ну, скидай букет. Чо ти наєбуєш мене? Скидай букет.